вітає Тріора. Технічний прогрес не стоїть на місці, і у сфері фарбування є прогресивний інструмент – фарбопульт. Саме сьогодні ми з вами дізнаємося, як з його допомогою пофарбувати стіни. Відправляємося до майстерні ремонту Тріора. Отже, фарбопульт – це апарат для фарбування будь-яких поверхонь за допомогою пневматичного розпилення рідких матеріалів – фарби, лаків, ґрунтовки та лазурей. Порівняно з іншими інструментами, він має низку беззаперечних переваг. Ну, по-перше, висока швидкість фарбування. По-друге, ідеально рівне нанесення. По-третє, легке фарбування важкодоступних місць. І нарешті четверте, як показав досвід майстрів, за допомогою фарбопульту ви можете зекономити від 20 до 30% матеріалу, який використовуєте. Для того, щоб отримати бажаний результат, необхідно розібратися з усіма ключовими моментами, які впливають на кінцевий малюнок при нанесенні фарбопультом. Отже, у фарбопульта є наступні налаштування. Тиск від меншого до більшого. Кран для кількості подачі фарби. Розмір сопла. Відкручуємо і дивимось. Відповідно, менший або більший. Збираємо назад. І зараз дивимося регулювання форми та положення факелу. Горизонтально. Крапка. Вертикально. Поекспериментуємо та подивимося, що залежить від цих налаштувань. Готуємо фарбу для нанесення. До речі, усі фарби Тріора за своєю густотою розраховані для нанесення валиком або пензлем. Для того, щоб наносити фарбу пульверизатором, нам треба її розбавити. Розбавляємо водою. Зроблено! Готову суміш наливаємо у ємність для фарби. Не забувайте про фільтрувальний елемент, який йде у комплекті із фарбопультом. Начебто все готове, отже, кран подачі фарби ставимо на мінімум. Перемикач тиску ставимо на середнє положення. Якщо середнього положення немає, то вмикаємо мінімальне. Не забувайте захищати органи дихання. Починаємо пробне нанесення на непотрібні поверхні. Кількість поданої фарби залежить від того, наскільки сильно ми відкрили кран для подачі фарби. Регулюйте інтенсивність процесу фарбування. Чим більше подаємо фарби, тим швидше треба виконувати рухи фарбопультом. Розмір сопла – це грубе регулювання подачі фарби. Для дрібних об'єктів використовуємо сопло із меншим діаметром, для великих поверхонь – із більшим. Якщо необхідно отримати більші бризки, тоді тиск знижується, підвищується подача фарби та швидкість нанесення. Якщо хочете отримати дрібні бризки, тоді тиск підвищується та знижується подача фарби, а швидкість регулюється так, як зручно. Просто пофарбувати стіни в один колір, коли у нас з вами є ось такий інструмент – це нудно. Тому сьогодні ми будемо фарбувати наші стіни з ефектом омбре. Для цього нам знадобиться фарбопульт, захисна плівка та малярний скотч для захисту поверхонь, які ми не будемо фарбувати, і, звичайно, фарба. Обирайте ту фарбу Тріора, яка буде підходити безпосередньо до вашого приміщення. Ну а більш детальну інформацію ви традиційно зможете знайти на каналі Тріора. Ну а ми з вами починаємо із підготовки приміщення. Це захист усіх поверхонь, які не будуть фарбуватися. Адже саме під час процесу вони можуть бути забризкані дрібними краплями фарби. Поїхали! Все готове до фарбування, ми починаємо!
наша кімната готова. Нам вдалося змінити її за допомогою фарбопульта за лічені години. До зустрічі у майстерні ремонту «Тріора».